почала вторгнення в Україну. Як нас змінили 2 роки повномасштабного російського вторгнення? Шок перейшов у рішучість. Всі готові! Єдність одолала суперечки. Через складнощі кристалізувалася мета. А сумніви розвіяла впевненість у нашій перемозі. До Україну! І ще з'явилося бажання помститися. Прийняли бій. За побратимів. Ніна! За своїх близьких. За свою країну. Ми обрали боротися. За правду! І не здамося. Ми обрали перемагати. Постріл! І не відступимо. Слава Україні! Я та окрема штурмова київська бригада. Армада! Боротися і перемагати.